Трохи більше тижня залишається до чи не найулюбленішого свята, і не лише малечі, але й багатьох дорослих, і це свято Миколая, звісно ж. У цю дату ми не лише приймаємо чи даруємо гостинця, але і ділимося теплом. І з тими, про кого нікому подбати, виконуємо бажання діток, які втратили сім'ю чи дім. А волонтери готують особливі пакунки і для військових, які у ці зимові дні теж неабияк потребують саме тепла. Долучитися до особливого збору закликає і наша наступна співрозмовниця Наталія Бабеуш, добре знайома глядачам Першого Західного та й усім українцям, як тьотя суп із Азовсталі. Наталія – працівниця металургійного комбінату «Азовсталь» на рідному заводі, від голоду врятувала півсотні людей, з якими жила у бункері. За професією – жінка – машиніст котлів високого тиску, але опанувала роль кухаря, відколи у Львові – волонтерить. Наталія Бабеуш з нами на зв'язку телефоном. Пані Наталія, вітаємо вас! Слава Україні! Доброго вечора! Героям слава! Доброго вечора! Дуже рада вас чути! Отож, після 50 днів в бункері «Азовсталі», де вам доводилося годувати людей фактично із нічого, ви приїхали до Львова, так і так почали свою роботу волонтера. Розкажіть, як вирішили встати на цей шлях, як воно вам зараз вдається? Зараз дуже тяжко, тому що всі вже трошки втомилися допомагати, але нашим воїнам ще важче, ніж нам, звичайним волонтерам. Тому я пам'ятаю і буду пам'ятати все життя, завдяки кому і чому я вижила в цій страшній своїй біді. І тому я буду підтримувати наших воїнів до кінця. Власне, до свята Миколая знаємо, що ви ініціювали для саме військових особливу акцію, особливу затію. Розкажіть більше про неї і як ми, як наші телеглядачі можуть долучитися. Дуже би хотіла запросити до подяки нашим воїнам, нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу Україну, віддячити солодкими миколайчиками. Їм дуже важлива наша підтримка, особливо солодке, тому що зараз на вулиці зима, і вони в дуже тяжких умовах борються за нашу перемогу, тому закликаю всіх охочих, які можуть долучитися до цієї акції, принести будь-що солодке, яке має тривалий термін зберігання. Збір буде з 1 грудня щоденно з 12 до 20 години, окрім понеділка. А куди? Куди потрібно приносити? Це буде порохова вежа. Я хочу дуже подякувати керівниці закладу Ангеліні Єфіменко, яка підтримала цю ініціативу. Величезна їй подяка. І тому, хто би хотів долучитися будь-яким цукоркою, будь-яким печивом, тому що це дуже-дуже важливо для них. Ну, ще раз, збір розпочнеться 1 числа у пороховій вежі і буде тривати кожного дня із 12 до 20, так. Тому всім, хто хоче долучитися, ми закликаємо вас взяти участь у цій акції, так, принести солодкі, які мають довгий термін зберігання, до порохової вежі у Львові. Всі цю локацію добре знають, вона знаходиться у центральній частині міста. Ну, якщо говорити не лише про солодкі, так, чого найбільше зараз потребують наші захисники, розуміємо, настає чергова зима, чергова військова зима, так, ну і відповідно потреби змінюються. Чим ще можна допомогти? Бо ми знаємо, українці не несуть щось одне. І коли ти просиш трішки солоденького, то можуть принести цілу коробку і ще чогось потрібного. Що саме найбільш необхідно приносити? Будь-що, в принципі, ковдри несли зараз хлопці, шкарпетки – це те, що дуже необхідно. Тобто подушки ми зараз, тобто шиємо, наповнювачі на подушки, тобто, будь-що, що може зігрівати тіло і душу.
Ну, ми розуміємо, що запитів ніколи не бракує, вони постійно є, тому що є потреба, а от, і ви вже теж про це згадували, активність зменшується, так? Людям чи бракує мотивації, чи ще чого, але запитів від того менше не стає, і щодоби потрібно якісь із них та й закривати. Як вам це вдається? Мабуть, мотивують і самі військові, і їхні відгуки. Поділіться, можливо, почувши розповіді самих тих хлопців і дівчат, наші телеглядачі теж захочуть допомогти їм. Вони дуже вдячні, вони дякують кожному, хто долучається до таких зборів. Вони звітують фотозвіти, відеозвіти, і це настільки є мотиватором для того, щоб не опустити руки, щоб знаходити якісь інші можливості до того, долучати інших людей, які раніше не були долучені. Просто, розумієте, гризти землю, як кажуть, тільки щоб чимось допомогти, тому що на зараз ми в тилу можемо допомогти саме так. Кожна людина може долучитися, будь-яка дитина може долучитися до цього. Намалювавши малюнок, якщо б були такі речі, прийму залюбки і передам із відзвітою. Це дуже-дуже є великим мотиватором для наших воїнів. Ну, після того, що ви пережили Азовсталі, так, ви, як на початку нашої розмови зазначили, просто не можете не допомагати нашим воїнам, бо самі відчули, від кого залежить наше життя. І от такий заклик також і до наших телеглядачів, та не лише, до українців загалом, які зараз проживають у тих регіонах, які, на щастя, можливо, трошки спокійніші, аніж біля лінії фронту. От якби для того, аби ці регіони лишались спокійнішими, і для того, щоб звільнити решту регіонів України, які є тимчасово окупованими, і треба долучатися до волонтерських зборів. Тим більше, що йдуть такі світлі свята, коли кожна річ може нести в собі не лише тепло, так, а як ви теж сказали, душевне тепло, така передача. Так, душевне тепло, воно інколи зігріває більше, чим просто якісь донати, якісь матеріальні блага. Ну, а гріють ще також окопні свічки. Знаємо, колеги знімали про це матеріали, власне, про потребу саме цього ресурсу. І знайомі волонтери також закликають або донатити тим, хто виробляє ці окопні свічки, або долучатися. Рук завжди теж потрібно і виготовляти їх, аби наші хлопці могли розігріти собі їжу чи просто погріти руки навіть. І, ну, це також те, що зараз необхідно, коли хуртовини, коли зима наближається. І ваш донат, ваша така маленька ніби допомога може принести багато користі. Пані Наталю, дякуємо вам, що знайшли час долучитись до нашого ефіру і за те, що беретесь за таку важливу справу, коли у людей вже трішки, можливо, не вистачає емоцій, ви ось такими словами від військових вдячності додаєте мотивації і нам, і нашим телеглядачам. Наталія Бабауш – волонтерка і кухар з Азовсталі, тьотя Суп, так знають її українці, була на зв'язку телефоном у головному за день.